Розпочати ранок з бігу та зробити добру справу одночасно. 28-й рік поспіль у файному місті відбувається Тернопільська Озеряна. Цього року на забіг зберуться усі охочі 14 вересня. Всі виручені кошти спрямують на формування тактичних аптечок з медпрепаратами для військових у різних бригадах. Брати участь у забігу можуть всі – діти, дорослі, любителі бігу, аматори спорту чи військовослужбовці. Нова траса – 10 кілометрів. Ми її удосконалили спеціально для людей, для військовослужбовців, ветеранів війни і інвалідів, внаслідок, в тому числі внаслідок війни, щоб було комфортно всім учасникам і всі мали змогу на рівних умовах долати дистанцію. Також цьогоріч змагання будуть відбуватися у двох форматах – офлайн і онлайн – для учасників, які на передовій чи за кордоном. Для тих, хто біжить онлайн, умови не змінюються. Однак це треба підтвердити у додатку «Страва». Ми починаємо від набережної, від причалу. Ми стартуємо звідти, біжимо до заводу «Опілля», через Новий Світ, через село Біла, водну арену, дальній пляж, Ріверсайд, надставну церкву і фінішуємо в точці старту. Діти віком до 10 років включно біжать безкоштовно. У них дистанція від 270 до 710 метрів та розпочинають о 9:45. Учасники старші 10 років починають біг о 11:00. Вікторія Безгубенко-Гнатишин запевнила, для військовослужбовців, ветеранів та людей з інвалідністю, в тому числі внаслідок війни, забіг безкоштовний. Для людей віком 70 плюс 100 гривень, для всіх інших 400 гривень. Реєстрація триває до 11 вересня.